Ой, по потребі, Дарзе царський, до тамтого війська, гей понаджено, да через мечу положено. Дай не єдиного тіла, козацького, молодецького, живого не остановлено. Тільки поміж тим трупом кведер бездольний, посічений да порубаний, та й на рани смертельний знемагає. А коли його джурає Гема, гей, промешкає, да Федор бездольний і безробний промовляє словами, да обільється горко сльозами. Гей, журая Ремо, додарую я тобі по смерти своєї коня вороного, а другого білогривого. І в шаблю булатною прищайся п'ядною. Ягель ішов червоний, от пів до коміра золотом гаптований. Гейде, добре ж ти дбай, червоні тягелі на себе надівай. Шаблю булатною пущайся, п'ядною почепляй. Да на коня сідай, да передо мною повертай. Нехай я хоч перед смертю побачу, гей, чи удобен же ти будеш проміж козаками пробувати. А джурая Рема добре дбає, червоні тягелі на себе надіває. Шаблю булатною пищайсами п'ядною почепляє, та на коня сідає, та перед ним добре повертає.
А Хведер бездольний, безродний те забачає, словами промовляє, сльозами ридає. Ой, благодарю ж я Господа милосердного, що не ледай кому моя козацька зброя та худоба буде доставатись, бо він же буде за мою грішною душу. Господа милосердного прохати та благати. Жура Яремо, добре ж ти дбай, да на коня сідай, да понад лугом, поза лугом проїжджай. Де якушкали гудуть, доти схоронися. А як лебеді ячать, до них озовися. А як козак ідуть Дніпром Словутою, доти об'явися. Да шличок на копію і складай, да низенько уклоняй наперед Господу Богу, тоді батьку бошовому, отаману військовому, і всему війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердечному. Жура Ярема добре дбає, та понад лугом, поза лугом проїжджає. А над Дніпром Словутою військо козацьке зустрічає. Да шличок на копію і складає, да низенько уклоняє наперед Господу Богу, тоді батьку бошовому, отаману військовому, і всему війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердечному. Батько кошує отамана військовий його забачає, та грізними словами до нього промовляє. Гей, Жура Яремо, не своїми ти кіньми по степах гуляєш, не свої ти тягелі червоні на себе надіваєш. Не свою ти шаблю булатною, не свою ти пищайсами тядною маєш. Де ж ти свого пана вбив або струпив, та причасно душі його козацької позбавив.
Джура Єрема те й зачуває. Батьку кошовому до ніг упадає, словами промовляє, сльозами ридає. Гей, батьку кошовий, отамане військовий, я свого доброго пана ані вбив, не стрибив, непричасно душі його козацької не позбавив, а лежить мій пан в лузі позалузі, посічений да порубаний. Дай на рани смертельний знемагає. Ой, прошу ж я вас, приїжджаю ще, голуба залуг прибувати, тіло мого доброго пана у чистому степу поховати, звіру птиці на поталу не подати. Батько кошовий отаман військовий добре дбає, із 750 найкращих козаків одбирає, та у луга за луг посилає. Ті козаки туди прибували, тіло Хведора безрідного нахожали. На червоною китаєчку клали, та гірко плакали, ридали, коли тіло козацьке, молодецьке обмивали. А шаблями та коп'ями суходол копали, а шапками та припорами землю переносили. Та високою могилу насипали. В головах папірок устромляли, та доброму лицарю, премудрому писарю славу честь учиняли. А тим його поминали, що на той час у себе мали, ціленькими сухариками військовими. Хоч і полягла голова козацька в лузі позалузі,
слава ж його не вмре, не поляже. Дай же Боже миру християнському і вам, усім головам слухавшим. От сьогодні всім на здравіє, щасливої літа до кінця віку.